На запитання євродепутатів щодо України верховний представник ЄС Жозеп Борель відповідав більше години. Свої промови парламентарі розпочинали вітаннями успіхів українських збройних сил і переходили на конкретні речі. Цікавились, як ЄС збирається посилити і продовжити допомогу Україні. Нам відомо від МВФ, що Україні потрібно приблизно від 5 до 7 мільярдів євро зовнішньої фінансової допомоги. І моє запитання стосується наступного року, бо це означає, що нам потрібні приблизно 70 мільярдів євро допомоги Україні. Як ми можемо змусити країни, особливо великі, доставити ту зброю, яку вони мають, а не думати, що краще зберігати її для власних потреб? Зрозуміло, що наша зброя вдома так чи інакше направлена на Росію, бо це наш ворог. Але якщо ми можемо віддати її українцям, і вони можуть так зменшити запаси Росії, тоді це і зменшення загрози для нас. Щодо фінансової допомоги Україні, Жозеп Борель запевнив, її вистачить, щоб підтримати економіку країни. Хоч і зазначив, що недостатньо, щоб закрити усі потреби. Що ж до зброї, то, за словами верховного представника ЄС, це питання теж рухається, хоч і повільнішими темпами, ніж хотілося б. Але допомога від ЄС зброєю не поступається США. Більше того, європейські санкції вдарили по воєнній машині Кремля. Якщо ви подивитесь всередину зруйнованих російських танків на вулицях України, ви побачите там величезну кількість електронних компонентів, вироблених європейськими країнами. 45% російських технологій залежить від європейського експорту, і Росія втратила до них доступ. Тому наше ембарго уже зараз має дуже серйозні наслідки для Росії. Поцікавились євродепутати, чи погоджується Жозеп Борелі з позицією президента України, що мирні перемоги з Росією можуть мати місце тільки після того, як Україна поверне повний контроль над своєю територією. Борель відповів, що для ЄС, звісно, чим швидше почнуться перемовини, тим краще, але не будь-якою ціною. Мирні перемовини під час війни не можуть статися випадково. Вони не стаються як якесь чудо. Їх проводять, коли обставини це дозволяють. Усі світові лідери, які говорили з Путіним, повернулися з однаковою відповіддю. Він не бачить закінчення війни, поки не досягне своїх військових цілей. І не схоже, що йому це вдасться. Тож зараз запитувати пана Зеленського, коли він бачить закінчення війни, немає сенсу. Бо він її не починав, він захищається. Розповів Жозеп Борель про свою розмову з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою напередодні цих дебатів. Україна продовжуватиме боротися, щоб захистити свою територію, незалежність та суверенітет, він почув від Кулеби. І щоб переконатися, що Росія понесе політичну, економічну та моральну відповідальність за спробу зруйнувати Україну. Саме це має бути метою підтримки України від Євросоюзу, підкреслив Борель. Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер».